Добрий вечір. В ефірі інформаційна програма «День за днем» з оглядом головних тем сьогоднішнього дня. Тож за мить ви побачите. У Долинському районі півтори години учасники АТО та їх рідні перекривали дорогу з Кропивницького на Кривий Ріг. У такий спосіб вимагали, аби місцевий фермер повернув їм землю. Майже півсотні дерев спиляли біля Кропивницького дендропарку. Екологи підраховують нанесені збитки. За півтора роки в обласному центрі не визначили, з чиєї вини обвалився будинок у центрі міста. Мешканці покажуть у студентському гуртожитку. Далі докладніше про ці та інші події. Півтори години зранку перекривали дорогу з Кропивницького на Кривий Ріг у селі Гурівка Долинського району. Акцію влаштували учасники АТО, їхні родичі та друзі. Минулого тижня ми розповідали про те, що семеро бійців отримали земельні ділянки, кожен по 2 гектари для ведення сільського господарства. Майже 2 роки бійці судяться з місцевими фермерами Іваном та Ольгою Гаращенками, які не віддають їм землю в користування. Чи вдалося дійти сьогодні згоди, розповість Антоніна Крейтер. Учасники АТО та їхні родичі, разом близько 20 людей, ходять пішохідним переходом у селі Гурівка Долинського району, від чого заблокований рух автотранспорту. Люди вимагають, аби сюди приїхало обласне та районне керівництво та вплинуло на місцевого фермера. Будемо стояти до тих пор, поки не рішиться це все. День, сутки, двоє, троє, п'ятеро, тиждень, місяць, год. Ну, будемо стояти. Я і, як вам сказати, мої побратими віддавали там життя і стояли на защиті того ж самого Гаращенка. Після того, як він сказав нам, що ми пішли воювати за гроші, чесно скажучи, цьому чоловіку хотілося набити морду зразу на місці. Як сюди все попре, то тоді вони будуть никатися по норам, як ті криси тилові. Воював теж в аеропорту Донецькому, звані, ну, шеврон кіборга заслужений. Ну то, як кажуть, я з хлопцями за солідарності вийшов, бо свої 2 гектари в мене, ну, так попало, що не на його ділянки, в мене отримано. А от хлопці, отака історія. Якщо чесно, я ще сильно здивований, що до сьогоднішній день, за оці роки судебних цих всіх, що хлопці так ще лояльно відносяться до цього Гаращенка. До сьогоднішнього дня не було ні перекриття трас, не було за 2 роки, не блокувалася його техніка, ніхто його ні яйцями не обкидав, ні Гаращенко ПНХ на трасах не писав. Ні, нехай проїде оце, ні, я сказав, Адамович, я сказав, ні, я ще з трупом тут ляв. Будь ласка. Я сказав, трупом ляв. Ти хочеш розвести мене до цього? А не хочемо ми вас до цього довести. Все. На дорозі збільшується автомобільна черга. Дратує наше відношення нашого керівництва до людей, по-перше. По-друге, ну, ми, звичайно, крайні, як завжди. Ось зараз позвонили, сьогодні короткий день, якщо через 2 години не вигрузиться, то все. До понеділка прийдеться стояти. Розумію, звичайно, що люди своє хочуть. Ну, у нас, як завжди, наплівати на людей. Їм на нас, а керівництво на них. Ви обіцяли, що приїде керівництво, давайте ви нас ми пропустите. Зійдем, будь ласка, зійдіть. Я прошу. За годину приїжджають керівники району, поліція та представники Держгеокадастру. Учасники акції звільняють дорогу. Відсутків нічого не чує додому. Ми зараз їдемо до фермерського господарства, да, будемо до керівника. Їдемо в контору до керівництва. І будемо пробувати варіанти врегулювання конфлікту. За цим високим парканом знаходиться господарство місцевого фермера Івана Гаращенка. Зараз сюди приїхали люди, аби поспілкуватися. Спілкуватися виходить керівник фермерського господарства Ольга Гаращенко. Ви ж як юристи всі грамотні. Ви силаєтесь на закон, і я силаюсь на закон. Так це їхня приватна власність. Докажіть. У мене документи на руку. Докажіть, на якій підставі виступала одна людина, не предоставила документів, набрехала. У камеру набрехала, ви брехню випустили. Я приведу другого журналіста.
особисто і буду розкривати оцю вашу брехню. Ви стверджуєте, що керівник Долинського земельного... Бреше. З керівником фермерського господарства за паркану йдуть спілкуватися представники адміністрації, геокадастру та поліції. Знімальну групу не пускають. Один, два, хай два йдуть. Ні, ви пішли. Ви сюди не йдіть. Отут стійте. Отут стійте. Ну не ходіть. Йдіть. Весь дозвіл є, до мене заходить. Це моя приватна власність. Ви до мене не йдіть. Все. Отут ждіть. Через 20 хвилин результат перемовин. У понеділок на годину дня хлопці із своїми державними актами, тільки, будь ласка, одні хлопці атурці, ну така домовленість, наділяються земельні ділянки, наділяються в місті з врожаєм. Згідно чинного законодавства ваших... По акту прийому передачі... Буде акт прийому передачі, розписки між атурцями і керівниками. Далі будемо косити вже свою землю. Все. Так що ми свого добилися, можна сказати. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. День за днем. Більше 40 дерев спиляли у Кропивницькому по вулиці Академіка Тама поряд із дендропарком. Це сталося напередодні. Як повідомив виконуючий обов'язки начальника спецінспекції Олександр Брюховецький, там надали дозвіл на вирубку 30 аварійних дерев. Разом із ними знесли ще 12. За підрахунками громадського інспектора з охорони довкілля Надії Паливоди, спиляли 47 дерев. Про те, хто спилював дерева та хто надавав дозвіл на вирубку, дізнавався Микола Мумига. Ось це – зелена зона по вулиці Академіка Тама поряд з перехрестям з вулицею Волкова. Напередодні тут спиляли близько 4 десятків дерев. Ось такий вигляд мало це місце о 9 ранку. Поряд з поваленими деревами перебували двоє чоловіків з бензопилами. Представилися працівниками підприємства «Єлизавета». З якою метою ви сьогодні сюди прибували? Збирати такому пилю. А ви знаєте, хто спилював ці дерева? У присутності журналістів та мешканців прилеглих будинків, які зібралися поряд, роботи не проводили. Я вчора вранці десь о 9 годині пішла до магазину, поверталася десь за 1,5-2 години, і вже дерева були повалені, і вже нікого не було. Тобто вони це зробили швидко, щоб люди не встигли оготитися, я так розумію. Це наше повітря, наше дихання. Ми і так живемо в такій зоні, що люди хворіють часто. А ще й вирубувати нормальні... Великі дерева. Ми також живемо тут близько. А якщо навіть і не близько, дерева зелені. Це навіть, як кажуть, преступлення перед природою. Зелене листя, воно вже розпустилося і його зрізать. Ну так не можна робити. Громадський інспектор з охорони довкілля Надія Паливода виміряла діаметри стовбурів. Дані передасть в екологічну інспекцію, щоб обрахувати нанесені збитки. Я маю такі повноваження, в разі виявлення незаконної порубки дерев, я можу вимірювати діаметр, фіксувати це, писати акт про якесь правопорушення, ну, можливе правопорушення, і передавати це на державну екоінспекцію, яка буде розглядати вже конкретно самі факти. Виконуючий обов'язки начальника спецінспекції міськради Олександр Брюховецький повідомив, що дозвіл на вирубку управління земельних відносин міськради надавало підприємству «Сервіс Кіровоград». У них був дозвіл на 30 дерев, наданий акт був, ну, після обстеження, а потім вони вирубили не тільки ті 30, а ще й вирубили 12 дерев, якби, ну, здорових дерев, не сухих. Ну, за це було складено адміністративний протокол на директора Кривенко Світлану. Згідно з офіційним реєстром юридичних та фізичних осіб, засновниками підприємства «Сервіс Кіровоград» є Микола та Лариса Онули. Спочатку телефонуємо Миколі Онулу. Ми б хотіли з вами поспілкуватися з приводу вирубки дерев по вулиці Героїв України. Так, приїжджайте, пообщаємося. Місце зустрічі не вказав, перестав відповідати на дзвінки. Заступник міського голови Олександр Грабенко, що був головою комісії, яка надавала дозвіл на знесення дерев, говорить, що ділянку площею 37 соток надали в оренду у 2008 році. Призначення – будівництво адміністративно-комерційного комплексу. Після обстеження спилювати там дозволили лише аварійні дерева. Я прошу з понеділка, щоб комісія повторно туди виїхала і перевірила факт, які саме дерева видалені і так далі. Якщо там видалено або більше дерев, або
не ті, то відповідно на кожне дерево буде складений протокол і виписан штраф. Це передбачено штраф у розмірі, якщо я не помиляюсь, від 3-3,5 до 5 тисяч за дерево. Що стосується саме цієї ділянки, то хочу сказати, що восени, згідно гарантійного листа цього підприємства, там будуть висаджені нові дерева і в більшій кількості. За підрахунками громадського інспектора з охорони довкілля Надії Паливводи, спиляли не 42, а 47 дерев. Микола Мумиа, Сергій Баранюк, Анатолій Басистий. День за днем. Про нові подробиці у цій справі ми повідомимо у понеділок, а також чекаємо на коментар Миколи та Лариси Онулів. Півтора роки мешкають у студентському гуртожитку пенсіонерки Наталя Сьомкіна та Катерина Шнур. Там вони опинилися після руйнування їх будинку. Нагадаємо, у листопаді 2016 року на вулиці Тараса Карпи вночі обвалилася фасадна стіна. За версією жінок, це сталося внаслідок будівельних робіт у напівпідвальному приміщенні. Будівельники вважають через аварійний стан старого будинку. Олександр Сметанко дізнавався, чи знайшли винного. Ось так виглядає будинок по вулиці Тараса Карпи, 51, сьогодні. Одна із постраждалих, Наталя Сьомкіна, згадує, як він обвалився. Майже два роки пройшло, але я пам'ятаю все, наче це вчора було. Ввечері почало тріщати, вся квартира була, все тріщали, всі стіни. А вже десь у першій годині ночі я вийшла якраз на кухню і тільки почула, як щось, такий, знаєте, м'який звук. Я відкрила двері, а там вже немає, квартири немає, стоїть курява страшна, дихати немає чим. Ну, я ж оболон на себе схватила і вискочила. Ось так виглядав цей будинок 24 листопада позаминулого року після падіння фасадної стіни. Наталя Сьомкіна вважає, стіна обвалилась через ремонти, які проводив під її квартирою у напівпідвальному приміщенні його власник. Будівельники тоді заперечували. Там нічого не робили. Там ми нічого не робили. Вивезли сміття, яке роками назбиралось. Будинку більше 100 років. І ви самі бачите, у якому він стані. Фасади не робили більше 100 років. Його пофарбували дуже давно. Якщо за іншими будинками хоч якось доглядали, то на цей забили. З даху текло, стіни руйнувались і прийшло все до цього. Півтора роки тому під час руйнування цього будинку постраждали дві власниці квартир. Ось тут, у студентському гуртожитку, за адресою проспект Університетський, 8, корпус 1, на п'ятому поверсі мешкають Катерина Шнур та Наталя Сьомкіна. Постраждали під час руйнування їх квартир за адресою вулиця Тараса Карпи, 51. Оцінюю дуже негативно, тому що це гуртожиток студентський. Тут ніхто ні з ким не считається. Вони курять де хочуть, музику слухають, коли хочуть. Я людина вже похилого віку і хотілося б вже, знаєте, якогось із спокою. На 32 квартири. На 32 квартири дві плити електричні дають електроенергію по годинах з 7 до 9, з 12 до 15 і з 5 до 9 вечора. Як можна приготувати поїсти, якщо я тут постійно живу і за молоддю не дуже встигаю? Ну і сантехніка, я ж вже стара і ходити з молоддю незручно. Кажуть, по закону їм були повинні надати рівноцінне житло або компенсувати вартість зруйнованих квартир. 1500 гривень за проживання жінок у гуртожитку платили з міського бюджету. У нас закінчився договор і всі замовкли. Платити ніхто не хоче. Ви тут живете? Живіть і платіть саме. З чого платити? На сьогодні кошти на проживання передбачені і в міському бюджеті ці кошти є для того, щоб ці люди там проживали. Згідно з Конституцією України, стаття 47, кожен громадянин України має право на житло. А от що касається Житлового кодексу України, то по статті 110 кожен громадян виселяють з житлових будинків Державного і громадського житлового фонду з наданням іншого облаустроєного житлового приміщення, якщо будинок знаходиться в аварійному або йому загрожує обвал. А що касається статті 112, то громадян виселяють з цього будинку і предоставляють інше благоустроєне жиле приміщення. Розселенням займалось управління надзвичайних ситуацій міської ради, тому таке доручення я дам керівнику управління, можливо, розглянути дане питання і підшукати інше помешкання, якщо це можливості є в нас і бюджетні, і інші можливості.
Для прискорення розгляду цієї справи керівництво міста звернулося в прокуратуру. Спільно спілкувалися з власниками квартир і власником цокольного поверху і підвального приміщення. Говорили про те, що все ж таки, можливо, він зрозуміє свою вину і вийде на порозуміння з власниками цих квартир, але, на жаль, цього не відбулося. Тому на сьогодні відкрите кримінальне провадження, по якому ведеться слідство. Винний повинен бути встановлений. І тоді вже буде встановлена вина, і далі будуть відповідні заходи. Олександр Сметанко, Сергій Баранюк. День за днем. У Кропивницькому не визначилися з проєктом реконструкції набережної. Робоча група, що працює над ним понад 3 місяці, сьогодні збиралася на виїзне засідання. Обговорення проєкту тривало понад годину. Проєкт не затвердили. Це центральна набережна річки Інгул. Реконструювати планують її частину від вулиці Михайлівська до Козачого острова. Ми на сьогодні опрацюємо технічне завдання, яке буде чітко вказувати проєктанту, що саме робити. Вона буде включати і технічні моменти, перенос комунікації, освітлення. Сьогодні вже таке технічне завдання напрацьовано, воно буде надано всім членам робочої групи. І я думаю, наступного тижня ми це завдання вже будемо затверджувати. Меморіальну дошку легіону українським січовим стрільцям відкрили у Кропивницькому. Встановили її на будівлі коледжу, де 100 років тому перебував штаб стрільців. Тоді це було приміщення Земського реального училища. Виготовили дошку за кошти благодійників. Легіон українських січових стрільців – це добровольче військове формування у складі Австро-Угорської армії в роки Першої світової війни. Служити в легіоні виявили бажання 28 тисяч галичан. Австрійська влада дала дозвіл на формування стрілецької частини з 2,5 тисяч вояків. Січові стрільці воювали, проводили просвітницьку роботу з населенням України та захищали його від свавілля влади. Ось так стрілецькими піснями у виконанні акторів театру імені Кропивницького біля приміщення Кропивницького інженерного коледжу відкрили пам'ятну дошку січовим стрільцям. Саме в ці дні, в червні 1918 року, з 13 червня, українські січові стрільці майже півроку перебували в нашому місті на теренах нашого краю. І вони сюди приїхали з такою подвійною метою. Перш за все, зрозуміло, у них була своя військова задача, але ж вони, крім того, несли і таку культурницьку місію. Місію популяризації української культури, української історії. Ви дивились інформаційну програму «День за днем». Гарних вам новин, на все добре. Вітаю вас в ефірі каналу «Кіровоград». Мене звуть Костянтин Шутенко. Ви дивитесь прогноз погоди на 16 червня. У 1816 році, 16 червня, на березі Женевського озера лорд Байрон та письменник Персі Шеллі розповідали друзям страшні історії. І в ту ніч 19-річній Мері Шеллі наснився жах, котрий потім ліг в основу її роману «Франкенштейн або Новий Прометей». І ще в цей день у 1903 році була заснована компанія Ford Motor та зареєстрована торгівельна марка Pepsi Cola. Ну а про погоду на 16 червня я розкажу просто зараз. Синоптики повідомляють, що 16 червня очікується мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів, лише в день 16 червня місцями короткочасний дощ та гроза. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. По області температура вночі коливатиметься від 15 до 20 градусів, а вдень від 27 до 32 градусів. По місту температура вночі становитиме 17-19 градусів, вдень від 29 до 31 градуса з позначкою плюс. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Бажаю вам побільше видатних подій у житті, гарних вихідних і пам'ятайте, що канал «Кіровоград» завжди до ваших послуг.